Але життя відтепер є і у Миколаєві. Наше місто стало другим після столиці, де колишні пацієнти висадили яблуні. Люди з пересадженими органами у такий спосіб подякували донорам. Насамперед за серця, які продовжують битися, та кістковий мозок чи нирки. Я привез в Туринську на дерево, яке посадив, знак благодарності своєму донору. Цей молодий хлопець на ім'я Валерій старанно робить бант на деревці. Йому 28 років і на перший погляд він нічим не відрізняється від інших. Проте у нього в грудях б'ється нерідне серце. Я хотіла би пожелати, щоб ні одна мама не пережила того, що пережила я. 4 роки тому Валерія лікарі діагностували важке захворювання серця. Далися в знаки часті хвороби верхніх дихальних шляхів. Єдина можливість жити далі – пересадка. Коли ми вперше слышали о трансплантації, ми навіть не предполагали, що от так у нас все вийде. І що мій син тепер живе, радується житті, працює, почав займатися спортом, ну і отримує удовольствие від житті. Головне – вірити. Вірити обов'язково. У Білорусі молодому хлопцю дали другий шанс на життя. Так у родині з'явилось слово «трансплантація». Після операції не один місяць реабілітації. Зараз у мене 6 утра пробіжка на 7-8 кілометрів. Хочу через пару тижнів на 12 збільшити. Ну, чувствую себе добре, прекрасно. І навіть можна трохи фізичної нагрузки давати. Не штангу, ну гантелі 15-20 кг можна. Поруч ще одна миколаївська родина, яка виборювала свою дитину у страшної недуги. Це зараз дворічна Василіска не може всидіти на місці ані хвилинки. Голосно лепече та старанно вивчає навколишній світ. А ще 1,5 роки тому, як грім серед ясного неба – страшний діагноз. А далі – трансплантація кісткового мозку за кордоном. К сожалению, у нас нет сейчас возможности поблагодарить лично, но я думаю, что это замечательно, если будет расти дерево, оно будет расти вместе с Василисой и в память о том, что нам такой замечательный человек подарил шанс. 25 яблунь висадили на території обласної клінічної лікарні. Місце обрали символічно, адже з прийняттям нового закону про трансплантологію в українців шанси отримати медичну допомогу вдома зросли в рази. Є така також і популяризація самого донорства, да, що це є великий прояв людяності. Але ми також ведемо роботу, щоб змушувати чиновників все ж таки в Україні запустити систему трансплантології, щоб ми рятували цих наших українців тут вдома в себе. У нас є для цього всі передумови, прекрасні лікарі. Такі алеї життя вже незабаром з'являться в кожному обласному центрі, там, де житті продовжуються завдяки донорам. Наталя Приходько, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».